Звернення не містить об'єктивних даних, які б свідчили про ознаки складу злочину. Такими даними є фактичне існування доказів, що підтверджують реальність події злочину. Так, викладені у зверненні дані містять відомості про обставини, які не належать до компетенції Державного бюро розслідувань. Таку відповідь отримала Чернігівська міська рада від Державного бюро розслідувань на звернення щодо непропорційного розподілу коштів ДФРР по областям на 2020 рік, а зокрема Чернігівську в порівнянні з іншими. Про це повідомив міський голова під час ранкової наради. Питання філософське. Ми не повинні досліджувати склад злочину. Ми ставимо питання, це досліджувати повинні все-таки компетентні органи. А ми навпаки кажемо публічно про те, що ми не знаємо, на яких підставах відбувся такий розподіл. Міський голова неодноразово наголошував, що державні кошти розподіляються по областям нечесно та несправедливо з року в рік. В той час, як на Чернігівщину в 2020-му передбачено 92,6 мільйона гривень, Івано-Франківська область, для прикладу, отримає 222 мільйони, Сумська – 204, Волинська – 193, Херсонська – 183. Нам здається, що оскільки у нас площа більша в Чернігівській області, населення у нас не менше, чи співставне з тими областями, зокрема, на які я вказав, то на яких підставах відбувається розподіл коштів? Є величезні питання по тому, хто, як, на основі чого приймав всі рішення щодо розподілу коштів. І ще не було там корупційної складової. Тому що якщо не зрозуміло, як вони розподіляються, то очевидно, що хтось попросив. А як хтось попросив, то можливо треба й дослідити, а з яких підстав це виконано. Кошти, що виділяє Державний фонд регіонального розвитку, направляються на розвиток громад та мають розподілятися наступним чином. 80% коштів – відповідно до чисельності населення, яке проживає у відповідному регіоні. Решта – 20% – для регіонів, у яких показник ВВП в розрахунку на одну особу менше 75% середнього показника по Україні. Звернення щодо непропорційності розподілу коштів між областями за дорученням міського голови надсилалося народним депутатам України від Чернігівщини, уряду, Міністерству фінансів України, ДБР та іншим структурам, в тому числі силовим. Ми зробили правильну роботу, говорячи вголос про те, що несправедливо розподіляються кошти. Ми отримали лист такий, що нема складу злочину. Навіть хай буде такий лист, але ці питання потрібно піднімати. Якщо ми просто наголосили на цьому питанні, це вже добре, принаймні Мінфін, уряд буде розуміти, що всі все розуміють. Дурнів нема. Недоотримані від ДФРР кошти – це втрачені інфраструктурні об'єкти, місцеві податки, робочі місця та заробітні плати, наголосив очільник міста та доручив підлеглим відслідковувати питання і надалі.